Мільйонні збитки та двоє постраждалих – таку біду накоїв ураган, що пронісся в понеділок в день над курортним Святогірськом. Вже наступного дня, перервавши свої робочі поїздки, зону надзвичайного лиха відвідали голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький та лідер громадської ініціативи «Наш регіон» Олексій Азаров. На місці оцінили масштаби руйнувань. Це все-таки надзвичайна ситуація місцевого масштабу. Чим можна допомогти на рівні області, а може на рівні правительства? Потому что местная власть заявляет, что свыше 2 миллионов убытков пронес этот ураган. Для того, чтобы отремонтировать еще крыши, 150 метров повреждено теплотрассы наружные. Необходимо убрать огромное количество деревьев. Ну и еще, наверное, и убытки будут, естественно, вот в таких вот учреждениях, детских, турбазах. Наразі в Святогірську цілодобово працюють загони МНС. У першу чергу розчищають автошляхи та території закладів відпочинку. А синоптики констатують, над містечком пронісся справжній ураган. Синоптичний прогноз на майбутнє поки що сприятливий. Підтвердили свише 25 метрів в секунду шквальний вітер і осадки 50 мм в час. Це дуже багато. І супроводжувався він градом. Что касается перспективы, то есть дальнейшей сводки, то мы не ожидаем больше такого рода явлений. Найбільше від стихії постраждали дитячі оздоровчі заклади. Наприклад, в Яструбку дерево впало просто на дах їдальні. На щастя, ніхто з дітей не постраждав. Їжу тут ще вчора готували на відкритому вогнищі. Враховуючи надзвичайний стан, до ліквідації наслідків негоди долучилася громадська ініціатива Олексія Азарова «Наш регіон». Ми зберемо в ближайшее время руководителей піонерських лагерей, изучим, хто які понес убитки, і постараємося по можливості всім оказати допомогу.